Гроші на підтримку українців та сил оборони країни. Комбінат «Запоріжсталь» за два роки повномасштабної війни сплатив 3,5 мільярди гривень податків. Кошти справно направляються у бюджети всіх рівнів, попри зниження об'ємів виробництва вдвічі. Серед причин спаду – морська блокада, блекаути, терор з боку країни-агресора та значний відтік кадрів, які відчули на собі запорізькі металурги. Виробничі показники комбінату за 2021 рік склали 4,4 мільйона тонн чавуну, 3,7 мільйона тонн сталі та 3,2 мільйона тонн прокату. Ці показники співставні із сукупними об'ємами виробництва за два воєнні роки – 2022 та 2023 відповідно. Попри неповну завантаженість виробництва, ми продовжуємо стабільно працювати, наповнювати бюджети та посилювати національну економіку. Найбільші відрахування від комбінату до державної скарбниці припадають на сплату єдиного соціального внеску, податку з доходів фізичних осіб, податку на прибуток та митні платежі. Також значними джерелами наповнення державного та місцевого бюджетів стали плата за користування надрами, плата за землю та екологічний податок.